Відтепер співробітники поліції мають змогу стежити за порядком в акваторіях області на сучасному водному транспорті. Днями президент України Петро Порошенко вручив миколаївським правоохоронцям сертифікат та новий плавзасіб. В Миколаєві відбувся урочистий спуск катера на воду. Випробували його на річках, що протікають через Миколаїв, Інгулі та Південному Бузі. Шестиметровий плавзасіб має двигун потужністю 200 кінських сил та розвиває швидкість до 90 км на годину. Керуватимуть ним 2-4 члени екіпажу. Був вручен президентом України. Був вручений президентом України катер UMS-600 Миколаївській області для підрозділу роботи на воді та повітряної підтримки. Цей підрозділ буде боротися зі злочинністю на всіх наших водних просторах Миколаївської області. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.